переможності час. Бог силу дає героїчним бійцям, потугу вливає відважним серцям, щоб мир відстояли своєї вітчизни, щоб ворогу відсіч була дуже грізна. Патріотизм їм наповнює груди, з ним перемога над ворогом буде. Життя своє юні бійці не жаліють, безстрашно в запеклому боєві діють. За мову, за землю, за дух український, за спадок безсмертний з віків прабатьківський, за волю, за долю своєї родини, в ім'я незалежності для України. Святий Миколай береже наші душі на небі, на морі, у горах і на суші. Святитель за нас і за правду стоїть, добру і любові народу служить. Ми молимось Богу і силам небесним. Ми віримо, щастя під сонцем воскресне. Хай мир в Україні родині панує, хай Бог благоденствіє світу дарує. Угодник Господній, святий Миколай, рукою блаженною благословляй, щоб швидше війна закінчилась у нас. Прискор, Миколай, переможності час. Зоя Ружина.